Довгоочікуваний водопровід проклали у селах Митківці та Шурупків Меджибіської об'єднаної територіальної громади. Реалізувати проект вдалося за підтримки народного депутата України, лідера партії «Відродження» Віктора Бондаря. Для населеного пункту це стало великою подією. Адже від нестачі води люди страждали давно, а в останні роки вона просто зникла з місцевих криниць. Звичайно, ми задоволені того, що у нас по криницях тепер води мало. І люди їздять по воду. А куди ви їздили по воду? Ну, там худоби брали, там за селом така копанка є, і люди брали з копанки воду. Тепер, звісно, дуже добре, що не будуть їздити люди, свою будуть мати воду. Я є корінним жителем села Шурупкова, і, знаєте, спокон віку тут існувала така проблема, як проблема з водою. Тому що з приходом літа в криницях меншало води, люди використовували і для худоби, і для поливання городів. І це була споконвічна проблема. А сьогодні, дякуючи місцевій владі, от саме склалося так, що в селі провели водогін. Я вважаю, що це для багатьох людей стало суттєвим покращенням для ведення господарства, та й взагалі для покращення свого побуту. І ще дуже хочеться подякувати депутатові Вікторові Бондарові за те, що от саме він не залишається байдужим до проблем сільських жителів, і що він є депутат, який є на своєму місці. Віктор Васильович доклав максимум зусиль, аби для будівництва такого потрібного водопроводу кошти спрямували з державного бюджету. Об'єднання територіальної громади Межибіської, об'єднання сільських рад і тих сіл, які були зараз об'єдналися 12 сіл, дало змогу нам проводити такі проекти, як водопроводи. Один із перших проєктів – це Шурупківський водопровід, 11 кілометрів, 2 мільйони 800 тисяч, понад 854 тисячі нам було виділено по соціально-економічному розвитку за сприяння народного депутата Бондара Віктора Васильовича. А інші кошти – це були кошти з державного бюджету на розвиток об'єднаних громад. Водопровід проклали у кожен двір. Тепер місцеві мешканці відчули переваги простого блага і в повсякденній роботі біля дому. Отак ми можемо поливати і квітники, і грядки, і городину. І все у нас тепер з водою до ладу. І безпосередньо у самих домівках. Хочеться дуже сказати і хочеться дуже подякувати всім за сприяння в тому, що в нашому селі нарешті провели водопровід. Ми дуже всім вдячні, громада села дуже всім вдячна за таку виконану масштабну роботу. Ми вже тепер в змозі і користуватися більш такими послугами, і автомат машинки поставити, і поробити сучасні ванни. У селі вода надзвичайно потрібна, бо крім звичних домашніх клопотів, чи не у кожному обійстві люди тримають худобу. Тому без води ніяк не обійтися. Якби не парламентар, проблема, можливо, б і досі залишалася невирішеною. Є дуже велика справа, якщо є округ, і на окрузі є депутат, до якого можна звернутися. Це один із тих депутатів, це одна з тих людей, до якої я звертаюся часто і допомагаю, це Віктор Васильович Бондар, народний депутат України по нашому Летичівському, по нашому районі, по нашій громаді, він тут у нас депутатом, ми вдячні. Віктор Васильович, народний депутат України, є тим депутатом, який піклується про громади, про людей, які проживають в таких населених пунктах. У територіальній громаді спільними зусиллями сподіваються і далі вирішувати наболілі проблеми. Цьогоріч ще у кількох селах за підтримки народного депутата України Віктора Бондаря планують облаштувати водопроводи.